чим знімати. Треба було знімати, коли бандіри, а що ж ви це знімаєте? Ви це знімаєте? Ви зробили таке, тепер знімаєте. А чого ви возмущаєтесь, та й знімаєте? Посадять нас по всій Україні, по всій заграниці. Ну, зараз не дадуть нічого. То ви проти газу бастували. Воювати начали. Так то ж, сюди ж вийшли і бастували. Тепер проти колбаси. Та й знімаєте. Пришел обратно такая же, не фига. А кто последний? Я тут. Я пойду на счета.